Ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Я вітаю вас, пане Владиславе. Вітання вам, слава Україні! Героям слава! Пане Владиславе, почнемо з вашої теми. Не будемо дуже багато на цю історію, бо ми з вами постійно їх згадуємо. Сербія, Вуйчич там готує країну. Ну, слухайте, ну коли готують там до якихось складних подій і у цю всю історію заряджають, я розумію, що там щось буде. І можливо, і ми навіть з деякими експертами говорили про це, там і про реваншизм, і все таке. Слухайте, НАТО буде приймати участь у цій історії? Чи не буде? Чи також дадуть розгорнутися ці всі халепи? Справа в тому, що вже досить тривалий час миротворчий контингент сил НАТО знаходиться на території Косово. 2009 року під час 12-ї ротації спільного українсько-польського батальйону я так само разом з нашими морськими піхотинцями 7 місяців провів на території цієї балканської країни. І очевидно, що витративши неймовірну кількість ресурсів, створивши відповідну мережу, зокрема військових баз, тут зараз згортати цю місію KFOR і покидати територію Косово, навряд чи країни НАТО будуть готові. Звісно, що є певні турбулентні процеси, пов'язані із певними протестними рухами, які зазвичай відбуваються або в північних районах Косово, які межують з Сербією, або в деяких районах на південному заході, ближче до території з Албанії. В будь-якому разі питання надзвичайно складне, адже міжетнічне протистояння завжди дуже складно врегульовується і має бути добра воля усіх учасників переговорного процесу, щоб досягти відповідного консенсусу в цих питаннях. Але в будь-якому разі, якщо ми розглядаємо безпосередньо заяву президента Сербії, то мені здається, що він більше переймається за власну політичну долю, ніж за те, що можуть статися якісь буремні процеси. Адже, знову ж таки, я підкреслюю, контроль за безпековим простором на території Косово відбувається за підтримки міжнародної збройної коаліції. Тому я не думаю, що навіть якісь там протестні чи сепаратистські рухи та те, що зможуть докорінно змінити ситуацію на території цієї балканської країни. Підвищують градус так чи інакше. Слухайте, яка ситуація з літаками? Ви трохи заплутався, коли ми їх там чекаємо? Навесні, влітку, влітку якого року? Ну, я добре пам'ятаю ті самі танці з бубнами, мовляв, до початку березня перші винищувачі F-16 будуть вже у складі українських сил оборони. Березень добігає до кінця, і перспектив таких осяжних щодо передачі цієї грізної бойової техніки немає. Зараз лунають розповіді про те, що на початку літа має з'явитися перші винищувачі. Але ж українське суспільство, маючи таке Пане Владиславе, а давайте трохи підвідкриємо завісу для всіх людей, щоб всі зрозуміли, що тут відбувається з цією ситуацією. Давайте я вам розкажу свою версію, а ви скажете, це так чи ні. І так, версія така. Слухайте, це переламний такий зламний момент у цій війні. Чому? Тому, що літаки західного зразка і західні, це F-16, їх персонал, майже більша кількість техніків, ну, скоріш за все, також повинна бути західна або наша. І це також великий обсяг роботи. І саме головне, аеродроми. Звідки вона буде злітати? Як тільки літаки будуть злітати з аеродромів західних країн, автоматично це буде втягувати цю країну в війну. Не цілий блок, ні. Цілий блок вже заявив про цю історію. Вони сказали, що окремі країни блоку можуть окремо допомагати Україні. І я так маю таку думку, що і приймати участь у війні. І ось зараз, мої шановні, вирішується, яка ж країна буде вступати у цю війну перша із західних. Польща чи Румунія? От така версія. Варіант такий виключати безумовно не можна, адже зрозуміло, що Путін за рахунок діяльності власної служби зовнішньої розвідки, за рахунок своїх емісарів та агентів впливу намагається максимально створити атмосферу розбрату в колективній Європі для того, щоб позбавити можливості поставок своєчасних, повноцінних озброєння, військової техніки, боєприпасів до того озброєння. Особливо, що стосується компоненти високоточної та грізної зброї на кшталт F-16. Тож очевидно, що ворожа пропаганда не дарма постійно підкреслює, що, мовляв, зараз українська армія постійно гатить по території Білгорода ракетами з реактивних систем залпового вогню типу «Вампір». Це техніка, яку ми отримуємо
від наших європейських партнерів. І звісно, що в такий спосіб путінські посіпаки намагаються привернути увагу світової спільноти, зокрема європейської спільноти. Дивіться, вже зараз західна зброя починає вбивати мирних мешканців Російської Федерації. Звісно, що це абсолютна маячня, і українська армія свідомо відноситься до взятих на себе зобов'язань щодо невикористання зброї західних зразків. Хоча мені здається, що тут ситуація не є коректною. Коректною в частині обмеження таких можливостей. Бо виходить, що якщо світова спільнота пристає на такі вимоги Путіна, виходить, що така собі громадянська війна відбувається між Росією та Україною, в яку не мають втручатися інші країни світу. Але ж це вже неможливо. Війна триває між двома суб'єктами світової спільноти. Що ця війна навіть не за життя. Вона йде за те, що чи буде існувати Україна як держава, а Україна як складова спільнота народів світу. Бо ми маємо безліч прикладів того, що там, де знаходиться окупаційна армія, там вбивають, там гвалтують, там грабують, там нищать все і вся українське. І я абсолютно певен в тому, що якщо Путін зможе досягти своєї омріяної мети, взяти повністю під контроль всю територію України, то ми перетворюємося на суцільний концтабор, і кількість знищених, вбитих українців буде сягати навіть не десятків тисяч. Може, мовити про... Та ні. Десятки тисяч. Це квітки. Це квітки. Іди, слухайте, йде фаза війни. Просто всім про це не кажуть. Я маю на увазі не тільки українців, а всім у світі. Слухайте, війна вже йде. Вам частково про це Залужний сказав. От її фаза ще буде тривати десь 2,5 з останнього інтерв'ю, того, коли він сказав, що фаза буде десь 2,5-3 роки. Далі вступають вже великі країни. Вже починається не на рівні ультиматумів, а вже якісь, скоріш за все, будуть постріли. Може, це будуть острови, може, це будуть якісь історії з човнами, кораблями в тихоокеанській історії. Ну, але це так чи інакше це відбувається. І ще раз кажу, зараз зламний момент. Їдемо далі. Слухайте, що у нас далі? У нас ДРГ чекають у Києві. Слухайте, ну на третій рік активної фази це якось трохи дивно виглядає. От через Телеграм будуть пролазити, чи що? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, звідки пішла та сама хвиля, що стала першоджерелом. Це заява Ради оборони Києва, яка ухвалила там ряд рішень, пов'язаних з тим, щоб всі об'єкти цивільної оборони працювали в режимі 24/7 та забезпечували безпековий простір для мешканців та гостей Києва. Звісно, там йдеться про певну взаємодію між різними складовими українських сил оборони, йдеться про посилення, зокрема, контролю за соціальними мережами, для того, щоб не створювати атмосферу паніки, розбрату та певної такої анархії на території столиці нашої країни. Ну і ключове. Ми маємо розуміти, що війна триває на території нашої країни. Ні, не 2 роки, 10 років. Від початку подій лютого-березня 2014 року в Криму. Нічим не спровокована гібридна агресія російської армії триває. Тому наявність якихось там шпигунів, диверсантів Російської Федерації на території Києва, взагалі України, цілком ймовірно. Чому саме зараз це питання постало руба? Я думаю, зараз виконується цілий ряд заходів, спрямованих на те, щоб усі компоненти загального стратегічного плану тієї ж самої стратегічної оборони працювали, мов годинник. Зверніть увагу, сьогодні зранку з'явилося масштабне таке програмного рівня інтерв'ю головнокомандуючого Збройними силами генерала Олександра Сирського. Здається, вперше для самовітчизняних медіа вийшло інтерв'ю головкома, тому що його попередній зазвичай давав інтерв'ю для західних медіа. Зараз тенденція змінилася. Я знаю автора цього інтерв'ю, полковник запасу Дмитро Шкурко. Він в темі, він глибоко розбирається в питаннях. І тому, незважаючи на те, що питання, які лунали під час того інтерв'ю, є нагальними і багато з них дуже такими є резонансними, інтерв'ю вийшло таке, скажімо так, життєдайне і позитивне. Сподіваюся, що заяви головкома, вони будуть трансформовані в реальні конкретні кроки, спрямовані на посилення бойових можливостей українського війська, на знаходження сталих та ефективних каналів комунікації між українським військом, українською владою та, відповідно, українським суспільством.
все це надзвичайно важливо, бо питання виживання нації насправді залишається надзвичайно актуальним. Ми живемо в той період часу, коли не стоїть питання, чи нас окупують, чи не окупують. Стоїть питання, чи знищить нас усіх, чи ми вистоїмо в того два бої і даємо таку відсіч, що ворога на довгі роки, на перспективу, зникне будь-яке бажання зазіхати на нашу землю, на нашу культуру, на нашу історію, на наш народ. Згоден з вами. Слухайте, Харків обстрілюють енергетичною інфраструктурою, і там вже по годині графіки, і все це, як і в Одесі, і вся ця історія. Слухайте, а от прострілюють вони це ракетами чи артилерією? На яку, от яка зона прострілу? Це все місто чи не все місто? Проблема полягає в тому, що зараз ті самі комбіновані ракетно-фугасні снаряди, які ворог спроможний випускати як з літаків, так і відповідно з систем залпового вогню, спроможний дати відстань до 90 кілометрів. А це фактично в зоні ураження російських ракет знаходиться вся територія Харкова. Я нагадаю нашій аудиторії, що Харків є другим за кількістю населення та за площею містом нашої країни. І зараз ворог, маючи відносно дешеві ресурси, бо тих самих фабів 250-х, у ворога на базах, арсеналах та складах залишилось ще чимало, ще з часів Радянського Союзу. Так от, адаптувавши в такий спосіб цю зброю, він може буквально системно та методично займатися бомбардуваннями нашого славетного та незламного міста. Гадаємо, що передувало повній окупації Маріуполя. Те, що ворог мав... Артобстріл. Артобстріл. Перед наступом йде артобстріл. Та авіаційні обстріли. Свого часу путінська армія, коли проводила... Ні, тоді ще російська армія. Вона, коли проводила першу чеченську кампанію, вона вважала таке, що воно спроможне взяти під контроль міста Грозний буквально силами одного мотострілецького полку. Але перш ніж цю місію реалізувати, треба було той самий Грозний зрівняти, знищити, стерти з лиця землі. І, в принципі, потім ту опцію, ту місію російські окупанти, артилерісти, льотчики реалізували. Запам'ятавши цей кейс, російська армія і досі в рамках російсько-української війни використовує саме таку практику. Вогневий вал за допомогою ракет, авіабомб, артилерійських та мінометних снарядів перетворює наші міста та села на суцільні. Це їх і слабкий бік, ну так чи інакше. Якщо ти вогневим валом рівняєш всі позиції наші, ми відступаємо, а коли ти заходиш, тобі немає де присісти. І ти от в такій ситуації. Тобто це і плюс, і мінус. З одного боку це погано, з іншого добре. Бо зараз, якщо вони почнуть якусь гібридну історію з цими безпілотниками і гелікоптерами, з мерками в тил і таке все інше, це буде набагато гірше для нас історія, так чи інакше. Тому це і мінус такий. Не знаю, слухайте, літаки завадять ці історії, як їх відвадити? Я не знаю, як їх відвадити від цієї історії? Це потрібно що, з тилів заходити на їхню територію? Але, ну слухайте, такий захід, ну колони ми самі палили їхні. Так будуть і наші колони палити, якщо почнемо заходити. Що робити? Зазвичай ці аеродроми, звідки починають свою бойову роботу російські штурмовики чи бомбардувальники, знаходяться на відстані 150-300 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Здійснити такий рейд території Російської Федерації – це історія з серії нездійснених. Що робити? Звісно, що у наших західних партнерів є зброя, зокрема ракетна, яка буде дозволяти нам поцілювати по ворожих литовищах з території України. Зокрема, ті ж самі славнозвісні ракети типу «Атакамс» до РСЗО «Хаймарс». Звісно, що нам потрібні додаткові системи протиповітряної оборони, щоб, але ж такого рівня типу «Самті» чи «Петріот», для того, щоб будь-який ворожий літак, який би наважився підлітати до лінії бойового зіткнення на відстань менше, ніж там 50-60 кілометрів, точно ставав законною ціллю і гарантовано знищувався українською системою протиповітряної оборони. На щастя, така зброя є у наших західних партнерів. І на великий жаль, ще й досі, за два роки повномасштабної війни, ми таку зброю не отримали. Ми чули чимало розповіді, міркування, заперечень, певних таких надій від наших західних партнерів. Але ключова місія полягає в тому, що ми не маємо
достатньої кількості високоточної далекобійної ракетної зброї для того, щоб всі марення ворога на використання такої відносно дешевої компоненти, як комбіновані фугаси чи керовані авіаційні снаряди, ворог не мав змоги фізично використовувати, наражаючи на смертельний ризик або пілотів тих літаків, які є носіями таких ракет, або операторів артилерійських систем, які використовують такий тип озброєння. Є такі казки «Тисяча і одна ніч». Саме час видавати казки західних партнерів. Ось таку за 2 роки їх там вже назбиралося, вже третій пішов. Так, слухайте, наостанок таке питання. Що ворог може уткнути? Це про мости. От я чув цей анонс фабів, чи от цих оцих великих, які ще від Шойгу. І я так, слухайте, і почув таку версію, що ну, як мінімум, перерізати логістику і робити паніку, відсікаючи лівий від правого берега. От така історія, вона можлива? А чи можливо за допомогою бомбардувальних... І ще там Оскіл, Ворскла і оця вся мапа рік і от вся логістика. От я про цю історію. Виклики такі, безумовно, є. Звісно, що ми можемо згадати кейс наших постійних бомбардувань за допомогою Хаймарсів, Антонівського автомобільного та Антонівського залізничного мостів. Чи дало нам це такий результат, що ми спромоглися зруйнувати повністю той самий Антонівський автомобільний міст? Ні. Ні. Чи можливо зараз за рахунок комбінованої ракетно-дронової атаки нам зруйнувати Керченський міст? Певною мірою так, бо Керченський міст будувався за дещо іншими технологіями, а за рахунок масованої ракетно-дронової атаки, ну, що на мене на тому наголошує американський генерал Бен Ходжес, таку місію реалізувати можливо. Але ж і ракети, які мають використовувати для реалізації місії, мають бути надзвичайно потужними, типу Таурус, типу атакам з високофугасно-бойової частини. Звісно, для того, щоб знищити опори Керченського мосту, потрібні дрони камікадзе морського базування, які будуть буквально підсилювати ті опори, щоб їх зруйнувати. Тобто має бути багатокомпонентна силова акція, щоб реалізувати цю місію. Чи має ворог зараз ресурсні можливості щодо високоточної зброї, щоб перетворити на руїни мости, що з'єднують ліве та праве берега, наприклад, Дніпра? Я думаю, що таких ресурсів вони не мають, а гатити фугасними бомбами вони не мають можливості, тому що система протиповітряної оборони, незважаючи на те, що Коношенков, спікер російського міністерства оборони, розповідає, що вона тричі знищена, ще досі Україна є, і дай Боже, що ми будемо лише відповідних можливостей для ведення оборонних боїв та захисту протиповітряного простору на території нашої країни. Тут добре, ви підтвердили мою логіку, що не роблять, тому що не можуть. Ну не можуть, могли б зробили. І все, тут хоча, нічого. Дуже, дуже важливо зрозуміти. Вчора, я готуючись до одного з ефірів, подивився, на каскаді Дніпровському до війни було у нас 6 гідроелектростанцій. Споруд. Знищено греблі в районі Нової Каховки. Серйозно зруйновано, на кілька років буде розтягнуто відновлення греблі в районі Запоріжжя. Цієї ночі, здається, була атака на Середньодніпровську ГЕС в районі населеного пункту Кам'янське неподалік від міста Дніпра. Така ж сама атака була 22 березня, тоді, коли 150 повітряних цілей було спрямовано в наш бік. На об'єкт Київської ГЕС, я думаю, що фактично і Кременчуцька ГЕС, так само, як і ГЕС, які знаходяться на інших річках, на Дністрі, їх там, здається, одна працююча, на Південному Бузі є такі, вони відносно невеликі за обсягами виробництва електрики, але тим не менш є. Тобто ворог свідомо, системно намагається зруйнувати наші об'єкти енергогенерації. А хочете трохи конспірології, чому саме зараз, а не взимку? Хочете? Відповідь очевидна. Справа в тому, що ворог в такий спосіб намагається залишити без електрики, без енергії наші підприємства оборонно-промислового комплексу. Тим самим позбавивши відповідних бойових потужностей та можливостей українських. Ну і знову ж таки, ворог, думаю, скоріш за все, готується на другу половину травня до масштабних дій. І звісно, що Україна, яка буде занурена в блекаут, вона буде більш чутлива до будь-яких... Чутлива. Панічних, ну це не конспірологія, пане Владиславе, це логіка, вона залізна, це так.
Це дійсно важливий бік. Я про конспірологію. Я вам тут приліплю зараз Крокуса сюди. Слухайте, ну така історія, це така спроба розмовляти конкретно з бізнесом. ДТЕК страждає у нас. Крокус, як приклад, для всього російського бізнесу. Давайте гроші на війну, бо буде вам як в Крокусі. І все, така ситуація. Такий варіант включати не можна, хоча, знову ж таки, перша думка, яка мені прийшла у голову з приводу того, чому почались такі масштабні атаки на наші об'єкти енергогенерації, це така він дєта у відповідь на дії українських сил оборони щодо руйнації об'єктів нафтопереробного комплексу в самій Росії. До речі, вже зараз росіяни починають трохи імпортувати бензин з території Білорусі. Там поки обсяги не настільки великі, але обсяги виробництва зменшилися там на кілька відсотків, але тим не менше, як то каже, ліха біда. І після цього Бульбаш почав зі шпіцем виходити в ефір собакою. Він відчув себе доном Карліон. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава, нашим телечам я нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамкайте». Підписуйтесь, з вами був Геннадій Виноградовець, програма «Справа на правду». Тримаємо стрій.